Друзі, всім доброго дня. Ми зараз знаходимось на перетині Великої кільцевої дороги та Мінського проспекту. Тут сталося ДТП. Перекинулась фура, автомобіль вантажний Scania. Був завантажений соєю. Бачите, все це зараз на дорозі. Рух дуже ускладнений. На місці, бачите, зараз рятувальники, аварійний автомобіль. Хочу додати, що з водієм вантажівки все добре. Чоловік фізично не постраждав. Чого не можна сказати про автомобіль та вантаж, власне. Ми поспілкувалися з чоловіком, з водієм. Тобто, ну, з його слів сталося наступне. Рухався він Великою кільцевою дорогою в напрямку Мінського проспекту. Світлофор загорівся червоним, зупинились машини, водій почав гальмувати, а гальма відмовили. Щоб уникнути з ними зіткнення, круте кермо праворуч, от бачите, вилітає на цю дорогу і перекидається, власне. Ось бачите, зараз уже він така важкий евакуатор під'їхав. Якось будуть намагатись поставити на колеса вантажівку та прибрати з дороги. Власне, зараз з Великої кільцевої в сторону площі Шевченко повернути неможливо. Все тут перекрито, як бачите. Ну, а також ось соя великим шаром вкрила всю дорогу. Зараз пробіжу трошки вперед. От бачите, пальне на дорогу витікає. Тут рятувальники його вже змивали, але все в солярі. Дуже багато тут екстрених служб наразі. Як я вже сказав, вирішують, як поставити вантажівку на колеса, прибрати з дороги, щоб якось відновити рух. Велика кількість автомобілів зараз там, не знаю, ну, ні, можна проїхати з площі Шевченка. Ускладнення лише поворот з Великої кільцевої, як я вже сказав, сюди до площі Шевченка. Друзі, ми залишаємось на місці. Будемо відслідковувати подальше, що тут буде відбуватися.